Черговий випуск новин. Файного ранку. Уже готовий він до вашої уваги. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків, 5 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила акушер Марія Дем'янчук. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, також народилось 8 діток, 4 дівчаток і 4 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. За добу лікарі швидкої в області 414 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 168 разів, з них 77 нічних виїздів. Госпіталізували 33 людини, повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За цю ніч повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через підвищення і зниження артеріального тиску, неприємні відчуття в ділянці серця, підвищення температури тіла, болі у животі, розповіла Ольга Гах. Сьогодні в італійському місті Антгольц-Антерсельва розпочнеться 6-й етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. О 15:30 розпочнеться гонка «Спринт» на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок, в якій братимуть участь тернопільські спортсменки. І завтра о 15:30 в Антгольці, Антерсельві відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви можете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, 5-й етап Кубку світу з біатлону відбувався у німецькому Рупольдингу з 17 до 20 січня. За підсумками цього етапу у загальному рейтингу змагань серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова, Олена Підгрушна на 28-му місці, Юлія Джима на 33-му, Анастасія Меркушина на 35-му, Віта Семеренко на 36-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. І до 6-го етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Б'йо, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде. З 8 до 17 години у селі Біла Чортківського району, з 9 до 17 години без електропостачання буде село Чорний Ліс з Барацького району, хутір Дубина Лановецького району, частково села Устя Зелена, Стігла, Нова Гута та Кор. Монастирського району. Світла не буде у селі Мирне Підгаєцького району. З 9 до 16 години електропостачання не буде у селах Іванівка, Нова Брикуля, Ладичини, Ласківці, Теребовлянського району, також у селах Биківці та Васьківці Шумського району. З 10 до 17 години електрики не буде у Зборівському районі, у селах Озерна, Мшанка, Вертелка, також у селах Хоростець Козівського району. З 10 до 16 години світла не буде у Кременецькому районі, у селах Сапанів, Лопушне, Крутнів, Бобрівці, Рославка та в місті Почаїв. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, вночі без істотних опадів. День можливий короткочасний сніг, температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська.
Очікуємо хмарну погоду, часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 3-8 градусів морозу. Такими були новини файного ранку. На все добре.